За даними відкритих джерел, сьогодні вночі наші FPV-дрони «Камікадзе» здійснили атаку на російський АНТК імені Бериєва в місті Таганрог, де виготовляються пошуково-рятувальні літаки амфібії Б-200. Пошуково-рятувальний літак Б-200 спочатку був створений на базі радянського проєкту протичовнового пошуково-рятувального літака А-40 «Альбатрос», який так і не потрапив у серійне виробництво. Початок робіт над А-40 «Альбатрос» розпочався ще до 1983 року, коли передбачалося, що цей літак-амфібія замінить застарілий вже на той момент Б-12. А-40 мав стати найбільшим у світі спеціалізованим літаком-амфібією, призначеним для пошуку та знищення підводних човнів противника у будь-якій точці світового океану. Цей літак мав вражаючі характеристики: тривалість польоту до 12 годин, практичний радіус дії до 4000 кілометрів, бойове навантаження до 6500 кілограмів, понад вдвічі більше, ніж у Б-12. Завдяки довжині корпусу 45,7 метра та розмаху крила 42,5 метра, А-40 мав максимальну злітну масу 40 тонн і розраховувався на екіпаж від 4 до 8 осіб. Було створено лише три дослідні зразки цього літака, випробування яких відбулися ще до розвалу Союз Радянських Соціалістичних Республік. Після 1991 року проєкт А-40 у Росії був призупинений, а в 2012 році Міністерство війни так званої Російської Федерації оголосило про закриття проєкту. Навіть попри заяви в 2016 році про намір відновити роботу над А-40, наразі ніяких кроків у цьому напрямку не спостерігається. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.